Я хочу наголосити, вони блокують не Орду-Орло. І не їм створюють проблеми. Вони блокують Україну, вони блокують нашу боротьбу за відновлення територіальної цілісності. І, власне кажучи, це і є основна мета. Бо є тверда моя позиція, є тверда позиція нашої команди, що виключно політико-дипломатичним шляхом ми маємо повернути ці території Україні. Є абсолютно інша хибна позиція політиканів, які кажуть, що треба відрізати цю територію і де-факто подарувати її. Ще раз наголошую і повторюю свої слова. Не ви ці землі збирали і не вам їх відрізати.